Льонь, там вирає, нікого нема. Заберися своєю фотоапаратом. Ось це дуже неадекватно. Поручення, яке поручення? Ну, до Льоньки викликали, Льонька вмирає, нікого нема. Близько 22-ї години надійшов виклик на санаторку Лечинівської 2. Про те, що син відмовляється доглядати за своїм батьком, який знаходиться в безпорадному стані, паралізований після інсульту, наскільки було відомо. Прибувши на місце події, зустрілися з заявником, він пояснив дану ситуацію. Я для переконання зайшов, подивився, дійсно, там чоловік знаходиться в безпорадному стані. Тобто, ну, він взагалі не лежить, не ворушиться на тому дивані. У нього там ніби як за словами, що син приходить, просто йому ставить їжу, от, а сам він поїсти вже не може, той чоловік. От, двері залишає відчиненими. Прийняли рішення викликати швидку, щоб вони оглянули, можливо, госпіталізували. Поліція, дозвольте зайти. Не кричіть. Поліція, я заходжу, що ви бачите. Стан. Що мовчати? Це записане. Цукру можна. І нікому не треба нічого. Понімаєте? Де таке може бути в житті? Їсти там стоїть. Рухається, рухатись може взагалі? Чи він інвалід? Щодо соціального захисту членів сімей, учасників антитерористичної операції. Виходите? Цим законодавчим актом встановлено не включати до середнього. Виходите? Сім'ї, яка претендує на отримання державної соціальної допомоги, прошу вас військовослужбовців, які беруть безпосередньо участь в антитерористичній операції. Збройні сили України продовжують отримувати допомогу громадянам України. Ця людина була простим робочим і в один якийсь момент житті його розбив інсульт і він почав лежаче життя. Це декілька років тому, десь 2 роки назад. Ну, він лежав, але він міг собі взяти води рукою попити, він міг в туалет сходити. Йому час від часу приносили їду, він отримав пенсію, він міг собі оставити пару гривень. Останні гроші забрав його син. Все, вроді би, нічого, але за ним почали доглядати все менше, він почав зростати, на нього почало волосся, за ним ніхто не доглядав так, як треба було доглядати, так, як можна було доглядати людину. І він почав перевращатися, це все ліжко, в якому він лежав, почало перевращатись в болото. Він сам почав перевращатись в болото. Це невозможно виразити так настільки словами, наскільки це все омерзительно, того, що це були великі ногті повністю в грязі, довгі волосся, яке приплело 1000 потами і зливалися, це вся подушка, це все. Я типу, приходив, виливав йому, купляв сигарети, коротше. Ну, що міг робив? Я сусід його через це. Я йому їсти купляв, коли в нього не було. Коли кончались гроші, до пенсії ще було пару днів, купляв йому сигарети. Постійно, в общем, його не віщав. Ну, пройшов, якби, кінець цьому всьому. Перше це проявилось в тому, що я зайшов, і я подивився йому в очі, і він як онімів. Він не міг вже нічого мені сказати. В нього просто свіркали в глаза, такі здоров'янь. Він дивився на мене і мичав. Я подумав, що йому осталось жити один день, що він от в цей день вмре. Все, я дуже сильно, ну, типу, мені так погано, я дуже похолодів всередині, коли побачив. І я хочу, типу, йому допомагати. Я, може, не хотів би міліцію визивати скоро, щоб це все почалось. Ну, я не можу, типу, там знаходитись. Мене вивирачує і моє тіло просить вийти, типу, звідси. Воно, цей запах дуже жорсткий. А він нічого не може зробити. Поки чекали швидку, спілкувалися з заявником, підійшов чоловік років 50, зайшов в ту квартиру, оскільки там двері були відчинені. І при цьому до хлопця, з яким ми спілкувалися, тобто
таким погрозливим тоном, можна сказати, сказав, на що ти викликав поліцію, я ж тобі казав нікого не викликати. І зайшов в ту квартиру. Там перебував близько 15-20 хвилин, поки не приїхала швидка допомога. Як тільки лікарі швидкої зайшли туди, він вибігає з квартири і рухається в напрямку будинків. На прохання зупинитися, пояснити, на якій підставі він там перебував, представився, щоб він, чи він має законні підстави для перебування в тій квартирі. Що він взагалі робив, щоб з'ясувати, поспілкуватися з даною людиною, хоча б зафіксувати взагалі особу даного громадянина. Він агресивно почав поводитися, виражатися до нас нецензурною лайкою, погрожувати фізичною розправою, взагалі поводився дуже неадекватно і агресивно. Було прийнято рішення даного громадянина затримати, оскільки неодноразово я попередив про злісну непокору законній вимозі поліцейського, оскільки він вчинив адміністративне правопорушення, знаходячись в громадському місці, вживав нецензурну лайку до працівників поліції, ображав честь і гідність поліцейських. Не то, що відреагує, але нехай піддежметься, заберися своє фотоапарати. По факту того, щоб з'ясувати, на якій підставі перебував даний громадянин в квартирі, чи не було це незаконним проникненням в квартиру, і взагалі для з'ясування всіх обставин була викликана слідчо-оперативна група, яка наразі чекає під'їзду. Ми робимо благоустрій в дурі. Покажіть мені, будь ласка, де тут благоустрій? Коля. Документи на це все, на ці постройки. Покажи мені документи на цей благоустрій. Коля, покажи мені на благоустрій на цей процес. Документи. А ви хто? Да. Почекайте. Я живу тут. А це хто? Почекайте, я живу тут. Ми всі живемо, то діти живуть. У мене діти живуть, у мене діти в своїй центрі п'є. Шановні, це, розумієте, дебіл такі от речі потрібно узгоджувати перше з мешканцями іншими. Ми узгоджували. Не, ви не узгоджували. Покажіть мені, будь ласка, де ви узгоджували. Тут є певна кількість людей, які... Яка певна кількість? Яка певна кількість? Шановна, це має бути до обговорення. Ви не можете собі тут дворі робити, якби що вам заманеться. Розумієте? Це не частний двір. Це може робити ЖЕК. Ви не маєте права. Це зараз вже порушення правил благоустрою на себе. Яке? Це той ЖЕК, який зараз заховує. Покажіть. Я тут мешкаю. Що вам пояснити ще? Зараз є порушення. Покажіть, порушення. Яке порушення? Це ми робимо. Дитячий майданчик ми робимо. Це не майданчик. Хто сказав, що це безпечно? У вас деякі сертифікати так далі. Ви не розумієте, це жара, це діти гуляють, вони тою різиною дихають, ви не розумієте цього. Ви звиніть мене, а ви що-небудь робили для дітей тут? А ми ходили до палиці, що він зробив? Крім отих палок, які вони бігають, чуть-чуть очі не видирають, то ви що ще хочете? Які палки? Чекайте, я цього не хочу. Мало що ви не хочете. Я не хочу. Да. Я вас взагалі перший я раз бачу. Я живу в будинку я цьому, вибачте. Да. 20 років я живу, почекайте. 20 років ви? Да. Почекайте, шановні. Завтра, якщо ви маєте бажання, то далі діло продовжувати, збирайте тут гори жителів будинку, то з ними проводьте бесіди. Хто за що? Тільки так. Знаєш, буде відбуватися. Ми працювали. Ми працювали, ми робили свою роботу. Це ви прийшли. Почекайте, шановні поліція, шановна поліція. Ви прийшли. Ми до вас прийшли. Ви до нас прийшли. Ні, це до нас. Ми маємо реагувати на всі заяви і звернення громадян. До нас підійшли громадяни. Які? Які? От жіночка підійшла. Яка? Покажіть. Детську площадку делают, приводят, если государство у нас не делает. Да. Да. Шановні, вот, я вам ще раз повторю. Почекайте, шановна поліція. Послухайте мене, я вам зараз просто даю такий приклад. Якщо завтра на цій дитячій майданчику якась дитина об гвоздь поцарапається, заразиться. Там нету гвоздей. Звідки ви знаєте? Ну там все діло крові наші мужики ділять класно. Ви так робимо. Ну що, на мене теж тут грає. Ну що ж, хто буде відповідати? Почекайте, поки що діти заявляють у цій громади, що тут є. Я розумію. Ну, согласіться. Ну, поки що не грає. Це земля у цієї громади, що тут є. Тут більше ніхто, тут посторонніх нема. Тут це земля цієї громади. Вот сусіди позвонили, пішкапать привезли. Вирішили зробити тут. Є незадоволені ще громадяни? Ні, у нас. У нас ще послухайте мене, це треба. Тому що під нашими вікнами. Послухайте мене. Що по-твоєму? Во, так. Завтра, все. Завтра.
двигайся. Можно залазить? Відкривайте в першу чергу двері, щоб більше людей могло зайти. Балконне вікно, одягнувши грати. Імовірно, тудою ж і покинули приміщення. Наразі сума збитків невідома. Будуть працювати слідчі. Ми не чули ніяких. А зрано було політичне. Ви що-то стукало, то те, що я дзвонила. То ви дзвонили в поліцію? Я тільки що. На протязі дня, десь така година, друга, третя дня. Посторонніх людей, які ходили. 12. Якісь шуми з квартири. На протязі дня. Я так приходив. Надійшов виклик, що по вулиці Станіславського, 14, двоє, можливо, троє невідомих осіб намагаються проникнути в будинок. Коли приїхали, поспілкувалися з заявником, дізналися, що це, можливо, троє молодих осіб, які вже не перший раз намагаються проникнути в будинок, бо попередній епізод схожий був десь минулого тижня. В даний момент прочесуємо територію, шукаємо підозрілих осіб. Бо тому що ви кажете, що я образив вас. Я вас образив, а не ви мене. Тобто ви рахуєте, що я вас не, що ви мене не образили? Ні. Я поняв. Ні, вас докази є, що я вас образив? Добре, добре. У вас є докази? Звичайно. Шановний. Покажіть, будь ласка. Я вам навіть не зобов'язаний його пред'являти, розумієте? А ви не зобов'язані? А я зобов'язаний щось вам пред'являти? Ви зобов'язаний громадянин України себе поводити чемно гідно. Так, а я себе не поводив. У вас є докази, що я не поводив себе чемно гідно? У вас є докази, ні? Ви рахуєте, що вас проти вас заклад підняв бунт? Так. Шановні. Рахую, що ви доводите, що я рахував. Ви покажіть. Так, ви покажіть докази. Да. Ви можете всі дії мої скажете в судовому порядку. Будемо. Можемо, без питань. Будемо, і будемо. Ваше діло, ви посвідчені. Що? Будете посвідчені. Передивіть, будь ласка. Ми зараз їм. Будь ласка, без питань. Так, будь ласка, давайте. Ми зараз знімемо посвідчення ваше. Обов'язково прийду посвідчення, щоб поспілкуватися з вами. Так, Дорчинський, у мене батарея. Знімайте відео, фото, без питань. Будь ласка. Я в суд принесу відео, все як має бути. Почуєте всі слова, які в мій адрес. Ми нічого не переживаємо, ми нічого не боїмося. От все. Все, до побачення. Будь ласка. Ви слухайте, ви нова поліція, ви повинні діяти згідно закону. Ви
Вами пишається вся країна. Хто не спорить, дивиться вся країна. От зараз ви дивитесь на мене, не знати хто, на що. От тепер, я дійсно думав, що у вас є докази. Є, повірте, є. Ви розумієте, скільки тут відео? Більше півгодини. Покажіть. Тут більше півгодини. Покажіть. Я буду вам показувати півгодини. Покажіть. Ви рахуєте, якщо я буду кожному показувати півгодини, коли ви будете їздити по вулиці? Мене чому затримали? Що ви про те, що громадянин себе поводить неадекватно, так, не бажає оплачувати добре. Послуги, заклади? Тобі ж з бару, тобто з ресторану, прийшло виклик. Так. Як ресторан називається? Вогнем мечем. Вогнем мечем. Пішов виклик з ресторану вогнем мечем, що я хочу оплачувати рахунок. Так? Так. Добре. Покажіть. Будь ласка, чек. Так. Будь ласка, відвести на руки. Оце я по їхньому випадку не оплатив, так? Так. Я вас неодноразово просив, заплатіть, все, без питань. І заклад задоволений. Ви цьому поводу мене затримали, так? Звичайно. Що я не оплатив, так? Ви рахуєте, це нормально не оплатити? Ні, почекайте. Я хочу запитати вас. Питайте. Це був повод, що ви мене затримали, так? Звичайно. Це є правопорушення, можна назвати? 177 гривень 80 копійок. Що ви знаєте, що цей рахунок мені був виставлений? І що я його оплатив? Ви знаєте, ні? Ні, ви не оплатили. Ви не в курсі. Ви його не оплатили. Ви не в курсі. Ви його не оплатили. Тому що навіть громадянин, який з вами перебував, він сказав, що він з вами більше ніколи нікуди не піде. А тому що ви його просто опозорили. А який громадянин? Ну я не знаю, це ви з ним сиділи, не я. А то що в мене чек є, що я оплатив? Де ваш чек? Подіть, будь ласка, чек. Це не ваш чек, це вам просили за цим чеком оплатити. Це рахунок. Це не чек. Це рахунок. Це рахунок. Це не чек. Подіть, будь ласка, чек. Якщо я вам придаю зараз чек. Дівчик. Хто сидить? Ти платив? Бачите, ви навіть не пам'ятаєте. Я не пам'ятаю, чи платив, чи не платив. Було ДТП на проспекті Відродження, де водій таксі на Opel Omega їхав. Якийсь жартівник чи якийсь незрозумілий чоловік положив бетонний блок посеред дороги, він його не побачив, ну і наїхав, 39 метрів ми міряли, протягнув, розбив собі картер, все масло витікло і пробив собі переднє праве колесо. Тобто ми приїхали, оформили це все, намалювали схему, відібрали пояснення, передамо це все в відділ ДТП. Ви хоч так качаєтесь, так? Тільки качаєтесь, так. Займаю грушу білою, так. А у вас взагалі якийсь спортом ви раніше займалися? Так, професійно? Кікбоксингом, так? Ну, копашник в армії, кікбоксер. А хто ви за фахом? Я? Лісник. Лісник. А ви де вчилися? В Маневському лісотехнічному училищі. А лісником хоча б день працювали? Ні. Працював водієм. Тілоохоронцем, воно мені допомагало, якби я возив дуже серйозних людей, далеко возив. За межі країни маєте? За межі країни, зараз в Іспанії, по Європі. Тобто як і це, як Вовченко тілоохоронцем? Ну, я не знаю. Вовченко 7 років працював. Кожна своя історія, я 11. Ви 11 років тілоохоронцем були? І що, а чого ви покинули цю справу? Ну, я ще з армії хотів, взагалі я пробував 6-й відділ Сокіл, спецпідрозділ. Там мене трошки не вийшло, потім в Альфу. Тож, а потім появилась поліція, якось відкрила очі на якесь таке чисте, що можна щось змінити, спробувати себе дійсно в професії поліцейського. Ну, зменшити. Рівень злочинності, так. Серед молоді багато. От мені дуже не подобається, коли дуже багато молоді, от переходить рівень такий безпорядності. От зараз на кожному углу, де б ми не зустрічалися, молодь себе дуже веде. Ми так не вели себе колись, так я скажу.
я був в роті, в другій роті. Простим, звичайно, патрульним працював. І я скажу, що теж це не мала практика, яка дійсно потім переходом в моніторинг. Це дуже відкриває очі на дію роботи патрульних, як працюють патрульні, дійсно, як вони можуть працювати патрульні. Це великий плюс в тому, що бо в нас є працівники, які не працювали в роті, а зразу з моніторингом вони багато речей якби так не відчували на собі. Не помічають. Да. Здивування в тому, що от нас робиться, немає. То ви доволі так холодно реагуєте на це, вас нічого не дивує. Я не сильно не вражаюсь тим. Ну, якби холодно, не холодно, воно мені як битове. І я маю змогу це зупинити. Оце саме головне. Пробую зупинити. Вся робота мене вдихає. Мені наоборот складні ситуації, для мене це як адреналін. Я не боюся вступати. От, дискусії там. Я не боюся йти на різні складні ситуації, там, при спілкуванні з людьми, там, чи вияснення конфліктів різних. Тобто для вас стресові ситуації – це навпаки виклик, і вам цікавіше, коли більше стресу? Так, чим більше стресові ситуації, тим якось воно азартніше. Угу. Ви входите в кураж. А нема у вас залежності від цих стресових ситуацій? Ну що, от ви приходите додому, сидите і думаєте, боже, як спокійно, нудно, треба чимось зайнятися. Я вам скажу, я був в відпустку, в відпустці 15-го, дійсно, що вже на останні дні, думаю, вже хочеться на роботу. Мені не вистачає от... Двіжухи? Так, адреналінчик. Що зв'язані руки в патрульних, це, да, це факт такий, який нам всім відомий, та, якби, що дійсно скільки ми порушників таких, от, що дійсно треба закривати. Вони сказати, колись було КПЗ закривати, так? А зараз цього нема. Що вони проведе не побуде, його відпускають, і воно знову може йти коїти, що так само. Да, в цьому плані прокуратура так само не йде в нашу сторону. Наоборот, якби таке враження складається, що питаються нам скласти, створити якісь перешкоди, щоб ми не робили роботу, то що ми робимо правильно. От воно якось не складається. Якби воно все йшло, дійсно нам допомагали, і набагато б скоріше ми місто вичистили від злочинності, можна сказати, ну, зменшилось. По-любому зменшилося, якби нам допомагали і на це, що ми привозимо, оформляємо, щоб дійсно діяли і ті суди правильно рішали. Поменше зменшилось би п'яних за кермом. І, взагалі, це все б зовсім помінялося корні. А вам ну, не було б бажання, там, не знаю, за кордон виїхати, взагалі там, покинути цю країну? А ви знаєте, за кордоном те саме що. Тут своя рідна країна, за кордоном і за кордоном. Там хоч себе почуваєшся, вільно почуваєш, але там чужий. Чужий для всіх. Мене воно дуже підвищено, що почуття справедливості. Дуже не люблю, коли обманюють. От і по житті такі, і зараз на роботі такі. От, обман то таке, ну, я не сприймаю. Якщо людина раз обманула, то вже мені трошки... Я стараюся поменше спілкуватися з цією людиною, якщо це, то... І люблю прямо в очі говорити, ловлячи на обман. Якщо кожен хоча б почне з себе щось міняти, ми це поміняємо.